Цей ролик, який Микола Боровець виклав в Інстаграм, отримав тисячі репостів і десятки мільйонів переглядів у соцмережах. Він розповідає, що до виконання сальто зі штангою готувався майже рік. Спочатку зробив його з гантелями, потім з гирею. Каже, трюк складний і в світі мало людей, які можуть його повторити. Якщо взяти іменно подивитися по відео на Ютубі, то на Ютубі є зараз тільки 5 відео. Тобто я, типа, моє третє було, і після мене ще двоє людей повторило. Тобто, ну, умовно можна сказати, що це, типа, зараз виконувало 5 людей. Ну, це з того, що я знаю. Навіть звичайне сальто дуже небезпечне. А сальто з штангою – це небезпека зростає в 10 разів приблизно, може, навіть більше. Після того, як я закинув це сальто штангою, ну, його почали репостити дуже багато груп, там, де по 50 мільйонів, по 22 мільйони, Фейсбук почали, ну, на багатьох сторінках там воно це відео набирало по 5 мільйонів переглядів. Ну, і тоді вже кількість моїх підписників зросла. Дуже багато людей пише в Інстаграмі, в Дірект, багато дуже людей пише на електронну пошту, дуже багато пишуть. Ну, взагалі, дуже багато хто хоче, ну, купити авторське право на це відео, щоб тільки вони могли використовувати, набирати на ньому перегляди. Для Суспільного Микола виконав сальто із гантелями. Микола Боровець навчається на вчителя фізкультури. Спортом займається більше 10 років. Своє перше сальто зробив у 13. Розповідає, що у тренуваннях поєднує силові вправи, акробатику та вправи на баланс. Завжди займався сам, завжди суміщав дуже багато різних типа видів спорту. Ну, якусь акробатику суміщав, тренування в тренажерному залі, кросфіт, так далі, там якісь циркові трюки виконував. Ну, займався дуже багато чим, старався максимально розвиватися в різних спортивних сферах. Переважно я тренуюсь 3 рази на тиждень. Ну, в основному я, ну, так сказати, качаюся. Тобто це основне, а акробатика, ну, я їй уділяю трохи менше часу зараз. Тобто там 15-20 хвилин після основного тренування. Тобто і так само буває, коли хочу щось нове зробити, то можу ще там виділити там півгодинки, щоб попробувати щось нове. Для Суспільного Микола показав ще кілька складних елементів, для виконання яких потрібні сила та вміння тримати баланс. Перше – це ходіння на руках по біговій доріжці. Звичайна ходьба по підлозі – це, ну, не дуже складний трюк насправді. Ну, його можна навчитися досить швидко, там, за декілька місяців. От саме ходьбу на доріжці це вже набагато більш точно координаційна вправа. Там треба весь час контролювати своє тіло, весь час тримати його в одній площині, рухатися по одній площині і не втрачати рівновагу. І складність в тому, що доріжка весь час рухається, і ти маєш встигати за доріжкою, а не якщо ти йдеш по підлозі, можеш зробити паузу чи відійти трошки в сторону. Повторювати ці трюки непідготовленим людям Микола не радить. Навіть на вигляд такий простий елемент, як зістрибування на руках з підвищення, дуже небезпечне. Під час занять спортом Миколі вдається уникати серйозних травм. Він пояснює це тим, що береться лише за ті елементи, у виконанні яких впевнений на 100%. Надалі планує розвивати можливості свого тіла і працювати над ускладненням трюків. Ідей дуже багато, ну, планів дуже багато виконати різних складних трюків, і я буду над цим працювати, і ще думаю, що не одне відео стане таким вірусним, як це. Руслан Савуляк, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.